суботник с алкоголь. Метабол, никотин, кожний день пожираєш до сібі. Крім нас, українців, ніхто ніхто не врятує. Ти сихає. Серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, країно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Серці, про щасливий край, про радісних людей. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, герої. Всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Моя Україна, відкрий свої очі у світлі далекі, бляться пильно з небес. Загиблі поети.
Як у нас на Україні, в країні не буває свята. Як у нас на Україні, всі лани квітучі. Так у нас на Україні, люди всі співучі. Шановні друзі, сьогодні оргкомітет по проведенню мітингу спорт спротиву антиукраїнському режиму та я, Юрій Скорейко, запросили вас на цей мітинг. Як заведено в Україні перед початком великої справи, хорошої справи, наші люди привикли звертатися до Бога. І сьогодні я запрошую перед початком нашого мітингу до слова всечесних отців Української Православної Церкви Київського Патріархату та Української Греко-Католицької Церкви для спільної молитви за український народ. Прошу. Слава Україні! Дорогі християни, дорогі брати і сестри, дорогі буковинці, всі, хто є хрещені Святій Православній Церкві, всі, хто є хрещені Святій Католицькій Церкві, Римо-католицькій Церкві, ми всі сьогодні маємо можливість об'єднатися, може хоч ненадовго, але об'єднатися в спільній молитві за Україну, за нашу незалежність, за наше майбутнє, яке вже починається в цій хвилині. І тому я дуже радо з моїм братом у Христі, священниками Київського патріархату, звершити цю молитву. Благословений Бог назавжди, ні повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти сили немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, всім, що звертається до Тебе з молитвою, ласку Твою подай. Благаємо Тебе за братів і сестер наших, за відбласення та допомоги потребує. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, в церковному календарі нашої Східної Церкви, тобто і православної, і греко-католицької, написано праздник святих Платона і Романа. Ті, які сьогодні були на літургіях, на службах Божих, по церквах, очевидно, чули, як священники оповідали, що в перших часах, християнства був такий мучитель, я забув його ім'я, мучитель Аскілопідус такий, ім'я, уявіть собі, той Аскілопідус, так ось він мучив святого Романа на площі, прилюдно. І святий Роман каже до цього Аскілопідуса: ти настільки є затьмарений,
своїм багатством, ти настільки є затмарений своїм маєстатом земним, що навіть не знаєш, що є один єдиний Бог. А от діти стоять, і вони знають. І був один хлопчик, варун. І той варун підходить до мучителя цього Аскілопідуса. І Аскілопідус цей питає, скільки богів, а дитина знає і каже, один, пальчиком показує, один. І ту дитину знищили. Я не хочу, щоб сьогоднішні ті аскілопідулоси нищили наших дітей через те, що вони не бачать за своєї зажерливості, як живе, як існує народ. Я, як продовжувач священників Української греко-католицької церкви, які піднімали своє хресне знамення в часі визвольних 20-х, 19-х століттях, які благословляли не тільки на мирні маніфестації, але благословляли також і на збройне піднесення, і воїнів ОУН-УПА, і національно-визвольні змагання, і наших лідерів, починаючи від Бендери і закінчуючи сьогоднішніми лідерами. Я їх наступник, священник Української греко-католицької церкви, з благословення нашого патріарха, з благословення наших єпископів, даю вам благословення Господа нашого Ісуса Христа на мирну боротьбу проти існуючого режиму. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо всечесним отцям. Мітинг спротив з приводу незаконних і свавільних дій президента України та його влади оголошую відкритим. Український народ сказав так незалежності. Український народ визначив свій вектор руху. Це вектор спрямований на незалежність, на свободу, на процвітання української нації. Більшість українського народу висловилась саме за це. Саме тоді був закладений і європейський вектор. Вектор руху у Європу, вектор руху до демократії, до цивілізації, до захисту прав людини, до того, що найвищою цінністю в суспільстві є його величність – людина. І, напевно, ніхто не міг тоді подумати, що через 22 роки знайдуться в Україні люди, а тим більше гаранти Конституції, які спробують повернути Україну назад. Назад у минуле. В той час, в якому ми вже були, нас намагаються повернути знову до таєжних союзів, які нам принесли чимало горя, починаючи від Богдана Хмельницького, від його руїни, починаючи від 17-го року. Саме ці союзи принесли незліченні людські жертви українській нації. Це Голодомор 21-22 років. Це Голодомор 32-33 років. Це Голодомор 46-47 років.
І сьогодні президент Янукович своєю шайкою, азаровщиною, своєю владою так званою знову намагаються нас повернути назад. Знову намагаються нас нахилити. Але сьогоднішнє зібрання говорить про зворотнє. Сьогодні тут вийшли тисячі людей. Тисячі людей, яких ніхто не зганяв, яким ніхто нікому не платив. Це люди вийшли за покликом серця, за покликом душі, тому що вони українці, тому що вони не згідні з тим курсом на згортання євроінтеграції, який пробує запровадити президент Янукович. Сьогодні ми всі єдині. Сьогодні незалежно від політичних кольорів, від релігійної приналежності, від національної приналежності. Сьогодні ми всі єдині в одному. Ми всі українці. Ми всі хочемо добробуту і процвітання власній нації і власній державі. Тому ми сьогодні тут. І ми будемо боротися до кінця за те, щоб Україна була насправді незалежною і щоб Україна отримала дійсно справжній європейський вектор розвитку. Зараз я хочу запросити до слова депутата обласної ради Віталія Мельничука. Всечесні отці, дорога Буковинська громада, дуже важливо нам всім зараз зрозуміти, що тиск на владу для того, щоб вона відчула український наряд, повинен бути тотальний. Зараз ми зобов'язані зібрати всі сили для того, щоб раз і назавжди цю нечисть вигнати з української держави. Вона не має права на існування. Вона 23 роки мучить цей український народ. Геть цю злочинну владу! В всіх кабінетах, які на український народ тиснули впродовж цього часу, мають або покаятись, стати на коліно перед українським народом, або піти геть смутком. Смутком в той тяжкий час, коли вони висасували українську кров. Тому закликаю вас всіх не зупинятися жодного часу, жодної секунди, поки останній чиновник цієї державної машини не піде в небуття. Вперед до владних кабінетів за те, щоб очистити Україну від цього сміття, від бандитського януковського режиму. Тому всі будьте зосереджені, всі рівняємося на одне, всі монолітні, жодного є анархії, дисципліна. І для того, щоб Україну визволити, ми маємо бути єдині. Всі політичні сили, всі громадські організації, всі рухи, всі українці, діти, старші люди, молодь, вагітні, всі мають бути як одне. І ми обов'язково переможемо. Завтра і всі інші дні ми виходимо до владних кабінетів, ми тиснемо на владу, ми змушуємо їх паралізувати свою роботу до того моменту, поки влада зміниться і опозиція зможе прийти і навести в цій державі порядок. Слава Україні! Банду геть! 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 І хай почують нас у владних кабінетах ті, хто нікого не представляє, ті, хто там сидять і не представляють Буковинську громаду, буковинський люд, який зібрався тут. Шановні друзі, ця влада не тільки зневажає український народ, вона зневажає різноманітні суспільні верстви, різні категорії, в тому числі і журналістів, від яких віднімає право на професію, забирають право на ефір. Тому я хочу надати слово журналістам телекомпанії ТВА. В п'ятницю 29-го числа влада нахабним образом вимкнула телеканал ТВА з ефіру. Ми готували ще 30-хвилинні прямі трансляції і включення
щоб показувати події, котрі відбуваються на Київському майдані. Але ми володіємо інформацією про те, що саме губернатор натиснув на державні органи і нас вимкнули з ефіру. Але ми будемо продовжувати боротися так, як сьогодні це робить вся Україна. І ще я знаю, що були спроби тиснути на інші місцеві буковинські ЗМІ, але ми об'єдналися і вчора випустили газету, котра називається «Революція», в котрій ми будемо розповідати про те, що відбувається прямо і без цензури. Ми маємо покласти кінець цьому безнахабному свавіллю, котре сьогодні відбувається в країні. Тому що ми маємо право на інше і на краще життя. Наші діти мають право на інше і краще майбутнє, а наші дідусі не мають жевріти від маленької пенсії і намагатися вижити. Вони мають право на достойну і нормальну старість, так як це відбувається в Європі. Я хочу, щоб ми всі, як один, об'єдналися і виступили проти цієї влади, тому що так більше бути не може. І сьогодні, як ніколи, все це тільки в наших руках. Тільки в наших руках. І тільки ми можемо сьогодні щось змінити. Слава Україні! Героям слава! Всім доброго дня! Шановна Чернівецька громада, ви знаєте, суспільне обурення досягло революційних меж. Ми всі згуртувалися, вийшли на Майдан і почали говорити не політичними гаслами, а словами, зрозумілими для всіх. Так, у п'ятницю влада брутально, нахабно, цинічно вимкнула телеканал ТВА. Вимкнула, тому що перелякалася, тому що вона знає, що на ТВА ми, журналісти, називаємо речі своїми іменами. І ми будемо це робити і надалі, повірте мені. Ви знаєте, в нас забирають право на професію, нам затуляють рота, але нам не можуть відібрати мови ніколи. Якщо в країні нищиться свобода слова, значить це перша ознака того, що в країні нищиться демократія. Ми повинні цього не дозволити, абсолютно. Пам'ятаймо, ми теж влада. Шановні журналісти, колеги, я хочу звернутися до вас, аби ви мене почули. Я вас дуже прошу, не ігноруйте того, що відбувається з каналом ТВА. Сьогодні підтримки в соцмережах – це замало. Треба об'єднуватись, згуртовуватися і перемагати оце зло. Тому що влада думає, що ми недалекі. Влада хоче зробити нас рабами, кріпаками. Влада хоче керувати нами, щоб ми посадити нас на ланцюг. І щоб ми гавкали тільки тоді, коли вони цього захочуть. Але пам'ятаємо, що ми свідомі. Пам'ятаємо, що ми журналісти, що ми теж влада. Вони повинні нас боятися. Тому що ми повинні говорити людям правду. Ми це робимо і будемо робити. Але тільки якщо ми об'єднаємося. Тому я хочу, аби всі почули. Тому що сьогодні неугодний став канал ТВА, тому що говорить правду, а завтра без будь-яких причин може опинитися кожен з вас, шановні журналісти. Ви знаєте, я хочу тільки сказати, що те, що сьогодні коїться в країні, з ніг на голову поставив весь світ. Сьогодні з дозволу влади б'ють дітей, б'ють журналістів, б'ють свідомих людей, які хочуть і вийшли на Майдани, аби захистити своє право на гідне майбутнє. Ви знаєте, в мене підростає двоє синів. Сьогодні я, як мама, просто не маю права опустити рук. Я буду боротися до кінця за їхнє майбутнє, аби вони пишалися, що вони живуть в Україні, аби вони знали, що їхні права в цій країні будуть захищені, що ніколи ніхто, жодна влада не забере у них право на професію. Слава Україні! Героям слава! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Дякую, товариство! Як я вже сказав, сьогодні тут присутні різні політичні сили, різні вікові категорії, різні професії люди. Я хочу надати зараз слово представнику від партії «Удар» Галині Марараш. До
Доброго дня! Доброго дня, шановна Буковинська громада! Шановні чернівчани, небайдужі, які сьогодні на цій площі. Я сьогодні звертаюся до вас не тільки як політичний діяч, я звертаюся сьогодні до вас як жінка, як мати, як бабуся. Повірте мені, вчора сотні, тисячі українських жінок не стримували своїх сліз після тої кривавої розправи, яку ми всі бачили. Я закликаю сьогодні всіх, не будьте байдужими. Сьогодні в каналах, по всіх каналах телебачення, в новинах був дуже цікавий сюжет. Стояла дівчинка років 10 з плакатом, і на плакаті написано: «Подавітесь этой елкой! Я не знаю, кому буде мила та ялинка і той каток, який збудований на крові наших дітей!» Я закликаю жінок, бабусь, всю чернівецьку громаду, всіх буковинців, не будьте байдужими. Вставайте, підтримуйте нас. Наші активісти, чернівчани, молодь, студенти, всі сьогодні в Києві на площах. Добрі люди дають їм гроші в дорогу, дають теплі речі, дають продукти харчування. Об'єднуйтесь, піднімайтеся на своїх робочих місцях, створюйте страйкові комітети. Підтримуйте одне другого, будьте сьогодні небайдужими. Ми сьогодні організували невеличкий пробіг по містах, по вулицях нашого міста з закликами, щоб люди прийшли на 12-ту годину на наші вічі. І дуже приємно, що сьогодні навіть погода сприяє нашому зібранню. Сам Бог сприяє тому, щоб ми дійсно жили в хорошій, справжній європейській державі. Об'єднуємось, Буковино, вставай, Чернівці, вставайте! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Слава Україні! Ви знаєте, коли наш так званий гарант ще визначався, що йому робити, як діяти, безліч людей вже виходили на майдани міст України. І одним із перших на майдани вийшли студенти. Я хочу надати слово одному з таких студентів, Ангалі Ігорю. Слава Україні! Слава! Я вітаю вас від імені молоді, від імені студентства, яке тут стояло практично з самих перших днів. В холод, в мороз, коли йшов сніг, дув вітер. Ми тут ночували, стояли, нам допомагали. Дякую всім за допомогу, за гроші, за їжу, за все, чим ви нам допомогли, щоб ми тут хоч якось попластували своє життя. Як ви знаєте, по всій Україні оголошений загальнонаціональний страйк. Спочатку студенти оголосили попереджувальний загальнонаціональний страйк. Сьогодні, в зв'язку з порушенням прав людини, непідписанням угоди про асоціацію, загальнонаціональний страйк вже не попереджувальний. Він дійсно має бути загальнонаціональним. І вже з понеділка всіх студентів від імені Координаційної ради студентства в Чернівцях, нашого Євромайдану Чернівецького, ми оголошуємо, що всі студенти мають приєднатися до загальнонаціонального страйку. І в понеділок ніяких пар. Звичайно, сьогодні тільки ті студенти, які зараз тут присутні, ви маєте можливість донести не тільки через соцмережі. Соцмережі – це, звичайно, добре. Але соцмережі – це активність тільки в соцмережах. Говоріть своїм друзям, своїм батькам, щоб вони виходили на вулицю. Обов'язково говоріть своїм групам, щоб вони не сиділи на парах, тому що це вже не зарте. Сьогодні били, вчора, позавчора били наших колег, студентів зі Львова, з Тернополя, з Харкова, з Києва, а завтра будуть бити нас. Тому ще раз закликаю, студенти, всі на загальнонаціональний страйк з понеділка включно. Слава Україні! Дякую. Не тільки студентів, а все населення Буковини до загальнонаціонального страйку, до акту громадянської непокори цій владі. Ми повинні бути всі тут, на Майдані, сьогодні, завтра. Ми повинні бути тут і показати, що ми є народ, що ми є нація. Зараз я запрошую до слова головного редактора газети «Час» Петра Кобилка. Шановні земляки, влада
оскаженіла. Вони стали ніби скаженими псами, бо вони нас бояться. Їм приходить кінець. І знайте це, вони нас бояться, не ми їх. Але шкода, що вони били наших дітей. Вони за це получать. Ми не простимо їм крові наших дітей, кращих синів і дочок України. Я звертаюся звідси до Михайлишина, який украв владу в Чернівцях. Геть звідти! Я звертаюся до Папієва, до Галиця, до всіх тих регіоналів, які там є. Геть звідти! Не простимо їм, вони відповідають також за те, що ці пси били людей. Їхня відповідальність також. Кров наших дітей лежить на них. Якщо вони до понеділка не підуть у відставку, вони стають ворогами українського народу, української нації. І з ними поступати, як з ворогами. Інакшого виходу ми не маємо тепер. Вистачить. Досить уже цього. Вони перейшли межу. Я звертаюся до української міліції. Будьте українцями. Не забувайте, на цих майданах і в Києві, і в Чернівцях, і скрізь є ваші батьки, ваші сестри, ваші брати. Не чіпайте їх. Ставайте разом з ними. Захищайте, якщо це російський спецназ був, захищайте від Росії. Якщо потрібно, захищайте від Росії нашу Україну. А не захищайте режим гнилий, сволочний і скажений. Я звертаюся до беркутівців. Вони зараз важко працюють. Я знаю про те, з чим вони займаються там у себе. На вулиці Канівській. Не виходіть з казарм. Ні за яких умов не виходіть. Тільки за одних. Якщо будуть на нас кидати російський спецназ, виходіть з нами на оборону України, на оборону Чернівців, на оборону Буковини. Бо ви буковинці. І ваші сестри, і брати тут. Я звертаюся до вояків українських. Шановні вояки, ви є елітою нашої нації. Ви маєте професію умерти за Україну. Не піддавайтеся зараз злочинним наказам. Ставайте на сторону українського народу. Я звертаюся до активних українців. Негайно йти на заводи, на фабрики, у аудиторії студентські, у казарми. Створювати страйкоми і завтра зранку оголошувати всеукраїнський страйк. Ця влада мусить піти, інакше вона нам не дасть жити. Я її знаю добре. Вони мене били 2 рази, 53 рази судили. Вони провокації мені створювали. І тепер навіть тут є такі провокатори їхні. Я їх знаю добре. Вони будуть відповідати за все. Що робили до цього часу і що будуть робити далі, якщо вони не підуть. А тепер я звертаюся до членів партії регіонів. Ви бачили, що ваша партія зробила? Якщо ви чесні, серед вас є чесні люди, вийдіть сюди, вийдіть з партії, і тоді люди вам простять. Не вийдете, вам також прощення не буде, бо ваша партія це робила все, що тепер робить. І буде ганьба вам повна! І разом кінець. Вони говорили, Папієв, потім повторив Галець. Вони буковинці, стидалися до цього. Вони говорили про наших студентів, що? Що ті водять хороводи політичні. Вони одержать завтра хоровод. Навколо їхніх закладів, навколо адміністрації, навколо міської ради будуть політичні хороводи. Але чи ви зможете перейти їх? Чи ви зможете знову на людей кидати скажених псів вашого режиму?
на першу годину. Ми завтра збираємося тут, а далі рішаємо, що з ними робити. Тут, на місці. Будуть хороводи політичні, якщо вони їх хочуть. І після хороводів буде їм йолка, буде їм кров студентів, буде їм Україна. Слава Україні! Героям слава!